Під час посту традиційно забороняється їсти страви тваринного походження, зокрема м'ясо, яйця, рибу та молочні продукти. Та кожен із цих продуктів містить необхідні для життя організму елементи. Недоотримання будь-якого може мати негативні наслідки для здоров'я. Все в нашому організмі – це велика біохімічна лабораторія. І якщо щось ми витягуємо звідти, то ця біохімічна лабораторія має збій. І тоді людина починає хворіти. Тобто спочатку є якісь симптоми, там голова болить, так, якийсь синдром хронічної втоми, а потім воно виходить в якісь хронічні захворювання. Тож піст – це не тоді, коли з тарілки зникають усі скоромні продукти. Важливо правильно замінити тваринні білки та жири рослинними. А для цього варто скласти збалансоване меню. Наприклад, у 100 грамах телятини міститься 20 грамів білку. Замінити його рослинним можна, з'ївши 75 грамів білих сушених грибів або ж 90 – гороху чи фасолі. Стільки ж білку міститься у 160 грамах каші – гречаної чи пшеничної та 95 грамах – насіння соняшникового. Кальцій же, що потрапляє у організм людини, якщо випити 100 мл молока, можна отримати, з'ївши апельсин, інжир, брокколі, мигдаль. Дотримуватися посту лікарі не радять дітям, стареньким, вагітним та людям із серйозними хронічними хворобами. Що ж до решти, медики певні, коли до посту людина підійде з розумом, матиме від того лише користь. Йде чистка на органному рівні. Тобто наші органи потихеньку починають відпочивати. Тобто вони не перегружаються тими продуктами харчування, які навантажують їх. І фізичний стан людини набагато кращий після посту. Але утримання від їжі – то лише половина справи. Інакше піст перетворюється у звичайну дієту. Набагато важливіше – духовне очищення. Великий піст ще називають весною для душі, тому що зазвичай ми приділяємо більше уваги якраз тілу і забуваємо про душу. Церква нам нагадує, що душа має все ж таки більше значення для людини. Тож головне правило посту – більше молитися. Не просто не їсти м'ясо, а передусім, так би мовити, не їсти людей. А ще утримуватися від поганих вчинків, слів та думок. І стримувати свій язик, свої почуття, такі як зір, як вуха, не бачити, не чути те, що робить інше, а дивитися в своє серце. Тому що там достатньо є в нас проблем і треба їх якраз вирішувати. У піст обов'язково сповідатися та причащатися. Для любого верующего христианина пост – это подготовка к Пасхе. Это дает смирение, это большой подвиг. Духовную наснагу, здоровье, силу и веру в Бога. Це треба проводити над собою роботу. Важко, бо все время є соблазн, по-русски говоря. Треба читати чим побільше, ходити в храм, слухати священника. Найсуворіший піст року накладає табу також на плоські втіхи та алкоголь. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».